одразу розпочну із дуже важливої небезпеки, про яку говорили днями декілька джерел. Отже, це іранські ракети, які в Україні. По-перше, головний розвідник України Кирило Буданов заявив про те, що ці іранські ракети Фатех та Зульфагар вже, ну, не всі в Україні, але, на жаль, багато людей вивчили їхні назви, вони можуть з'явитися вже навіть у листопаді. Маємо на календарі 1 листопада, а відтак підіймаємо питання щодо актуальності появи цих ракет уже безпосередньо в Україні. Яка у вас є наразі наявна інформація щодо того, чи продав, чи ще не продав Іран Росії ракети, і чи з'являться вони ось-ось вже при обстрілах, в тому числі і цивільної інфраструктури нашої держави? Ну, все більше джерел інформації про те, що така угода досягнута, і в принципі зараз питання уже за їх транспортуванням і забезпеченням логістики з Ірану до Росії. Тобто, скажімо, те, що Іран планується зробити, було відомо ще раніше. Те, що вони планували розширити співпрацю з Росією, поставивши крім шахедів, махаджерів там і інших безпілотників, які вони постачають, додати до них Араш-2. Ті, які можуть діяти, зокрема, і проти засобів ППО. Ще є, звичайно, балістичні ракети. Найбільш загрозливіше із цього переліків компоненти – це якраз балістичні ракети. І те, що Іран готовий їх поставити, мені здається, це вже рішення ухвалене. Тепер, скоріш за все, це питання часу, коли вони безпосередньо з'являться в Росії. Є інформація, що це може бути до кінця цього місяця, є, що можливо, пізніше, але от на такі строки нам потрібно, власне кажучи, орієнтуватися в цих питаннях. Тобто так, ну, скоріш за все, ми бачимо, і Іран готовий розширювати свою військову співпрацю з Росією. Ми бачимо, що ті санкції, які там запроваджує Європейський Союз, які там посилюються, вони не мають, на жаль, тієї ваги, яку б нам би хотілося, і це не може заблокувати на сьогоднішній день військово-технічну співпрацю Ірану з Росією. Могло би заблокувати прихід опозиції іранської до влади, бо там досить цікаві рухи, і вони мітингують щодня, там такі протести достатньо жорсткі, там і гинуть мітингувальники в великій кількості, проти них зброя застосовується. І переважна більшість цих мітингувальників, вони виступають проти надання Росії ракет, які можуть летіти по Україні, до речі. Тому це були б наші союзники, але зрозуміло, це вочевидь більш віддалена перспектива, якщо раптом їм не вдасться там провести якусь революцію, як це, до речі, було в Ірані в 1979 році, тоді це досить швидко відбулося. Але зараз, станом на зараз, позиція офіційної іранської влади, що вони йдуть на зближення з Росією, готові постачати зброю. Вони це не визнають, вони відбріхуються там під різними причинами, розказують, що це не так, але ми розуміємо, що це, в принципі, так, і інформація з різних джерел і українських, і американських, і західних це підтверджує, тому треба готуватися, що такі ракети, вони будуть безпосередньо в Росії, і ми маємо готуватися. Зараз які перед нами стоять виклики? Перший – оперативні потреби. Це максимально вживати заходів для того, щоб протидіяти і цій загрозі. Це раз. І друге – це більш такі потреби, скажімо, довгостроковіші. Це яким чином нам підірвати в майбутньому і зірвати військово-технічну співпрацю Ірану з Росією. От оце два перед нами виклики, які стоять на сьогодні. Перше – як вирішити оперативні. Це, звичайно, за допомогою наших партнерів, без них тут ніяк, ми об'єктивно не виробляємо на сьогоднішній день зенітно-ракетних комплексів, я думаю, це не є таємницею, ми не виробляємо своїх засобів протиповітряної оборони, тому ми тут залежимо від наших партнерів, які нам допомагають, і маю надію, що пришвидшення IRIS-T і систем NASAMS буде, можливо, і розширення на SAMP-T французько-італійське. А друге – це активніша робота із нашими партнерами, і не тільки в регіоні безпосередньо Ірану, і з Ізраїлем, і з іншими країнами, для того, щоб і там впливати на ухвалення важливих для нас політичних рішень. Ось такі шляхи я бачу. Третій є трек, який полягає в тому, щоб на міжнародній арені засуджувати Іран і блокувати санкціями.
Це теж опція, яка має бути, звичайно, цим дипломати мають займатися і працювати, але, ну, давайте скажемо відверто, Іран не зупинили санкції Ради безпеки ООН від того, що вони змогли виготовити ракети чи безпілотники. Навряд чи теперішні санкції вони зможуть щось змінити. Хіба що Сполучені Штати і інші країни знайдуть ланцюжки, через які в обхід санкцій постачалися комплектуючі для виробництва зброї в Іран, і вдарять по ним досить боляче. Ось хіба ось в такому випадку тоді, да, це може вплинути на виробництво в майбутньому. Бо ми ж маємо ще й думати про те, щоб ця співпраця не продовжувалася, і щоб іранські підприємства не працювали на Росію. Це теж досить важливо. Ну, тут зрозуміло, Олександре, що дуже складно буде перехопити цей весь трафік навіть цивільних товарів, як то кажуть, навіть не товарів цивільного подвійного призначення, а просто-напросто цивільних товарів, які застосовує Іран у комплексі оборонно-промислового виробництва у себе всередині країни. Хоча я знаю зі своїх джерел, впевнений, що в тому числі з допомогою українських фахівців, які успішно приземляють іранські, наприклад, дрони, ракет ще не було виявлено, але дрони приземляють, виявляють ці деталі, зокрема і, наприклад, австрійські двигуни, інші комплектуючі з Японії, Сполучених Штатів Америки, їх надають, будуть перевіряти, одним словом, всі ці трансфери, що, звідки, хто, кому, коли, як продавав, і будуть намагатися точково вплинути санкціями на ці можливості закупівель. Однак все рівно це така дуже тонка галузь, і воно пролізе.